напевно, тільки в кінах перед боєм. І командир збирає людей і там розповідає, хто себе як має вести, хто що має робити. З перших днів війни я пішов до командира батальйону і попросився бути командиром бойової групи. 25 березня ми перебували в населеному пункті Ясногородка, після чого отримали наказ старшого начальника, щоб здійснити зачистку населеного пункту Бузова. Зайшли ми в населений пункт Бузова, зайняли оборону, пробули там одну добу і вже 26 числа зранку отримали нову задачу щодо зачистки населеного пункту далі. Після чого 26 вечором ми закріпилися на північній окраїні населеного пункту Бузова, де по нас відпрацював ворожий танк. Але дякувати Богу, весь особовий склад бойової групи живий та не отримав ніяких поранень. І в період з 26 по 28 березня ми на окраїні населеного пункту Бузова здійснювали ураження ворожої техніки противника, це БМП та танки, які їздили по Житомирській трасі. 28 березня під час знищення ворожої техніки противника під прикриттям двох танків та трьох БМП, то ми нарахували около 300 чоловік. Там в них був і штатний снайпер, його було видно, і було два гнізда кулеметника. Ми почали відхід з одної позиції на другу позицію. Під час того, як ми здійснювали відхід, по нас почав працювати кулемет противника. І під час здійснення руху ми тоді понесли перші втрати. Це в нас був 1-200 та два військовослужбовці отримали поранення. Але я скажу, що працювали вони чітко, і я далекий від тої думки, що це була строкова служба. Тобто, дійсно сильний противник, але мені здається, що просто те, що ми в себе вдома, те, що ми на своїй землі, вони просто не розрахували от наші якісь моральні, вольові якості. От і все. Ми відійшли на свою запасну позицію і почали вести вогонь по противнику. Політика така була у бойовій групі, що ми б в ніякому разі не залишили своїх поранених побратимів, навіть якщо там, мабуть, прийшлося б нам всім загинути, ми хлопців би своїх не залишили. Потім ми почали вести вогонь по противнику, вони зрозуміли, що ми їм даємо, скажімо так, гідну відсіч, бо коли ми почали приблизно підраховувати вже після бою, скільки було противника було там близько 30 чоловік. Це, я так розумію, що це був штатний взвод, оскільки там були кулеметники, і снайпер був, і плюс два танки, і три БМП, то вони просто, мені здається, не розраховували на те, що ми будемо чи то настільки підготовлені, чи просто на те, що ми будемо настільки морально налаштовані вести вогонь. І противник після години бою почав відходити. Почав відходити під прикриттям техніки. Після чого вже ми почали потрошки відвигатися до своїх хлопців, які були на полі бою поранені. Ще вносив корективи те, що під час бою загорілася суха трава, і вона вже догорала до наших хлопців. І ми для того, щоб, не дай Бог, там вони не обгоріли, ті, хто ранені ще й живі, ми почали їх під кулями просто витягувати з полю бою. Евакуацію поранених ми здійснювали 300-х на броневому автомобілі «Кугуар», який під'їхав. А евакуацію безпосередньо 200-го ми здійснювали вже на бронетранспортері. Слава Богу, хлопців не кинули, зброю не кинули, техніки не залишили. Я ж кажу, приємно, що саме в близькому колективі, що жодного пораненого ми не кинули. Витягли їх з полю бою, потім наш бойовий медик, велике йому дякую, тому що він тоді дійсно дуже багато зробив, бо в одного військовослужбовця було дуже важке поранення, це тазу, в іншого військовослужбовця була поранена плече і нога. Але він, скажімо так, виклався на всі 100, і всі військовослужбовці були доправлені в лікарню, які зараз проходять вже реабілітацію. Противник відійшов з північної окраїни населеного пункту Бузова і повернувся назад на свої позиції. Таким чином ми не дали зайти противнику 28 березня в населений пункт Бузова. Хоча сили противника дуже сильно нас переважали. У нас, окрім того, що стрілецька зброя там і протитанковий розрахунок та РПГ, більше якби нічого не було, але таку, як ми їм дали відсіч, вони просто не розраховували. Мені здається, що вони подумали, що там не 8 чоловік знаходиться, а що там знаходиться, навірно, там рота чи взвод. Якби, мабуть, ми тоді не дали достойного відсічу їм, то повірте, з тими силами і засобами, які в них на той час перебували в лісах, то, звісно, це було дуже небезпечно для столиці нашої України, і вони, скажімо так, звісно, Київ вони ніякому разі не захватили, але ще дуже багато людей би пострадало би і нанесли би чималі збитки для нашої столиці. Що це, напевно, тільки в кінах перед боєм, і командир збирає людей, і там розповідає, хто себе як має вести, хто що має робити. Повірте, в кожної людини є психіка, і от є такі військовослужбовці, які там зловили ступор, наприклад, тобто вони психічно цього не винесли. І хтось, наприклад, до цього дня боявся там крові, боявся мертвих людей, а коли був бій, то він навіть про це не задумався, що він там тягне свого мертвого товару.
товариша там чи і накладає бандаж на ногу товаришу, який там стікає кров'ю, бо у нього два поранення. І насправді в мене бойова група специфічна, про них можна всіх розказувати дуже багато, бо ми за, грубо кажучи, 2.5 місяця цієї війни настільки з ними здружилися, що коли десь когось з них немає, то... І люди пізнаються в біді. І ми дуже багато, скажімо так, цієї біди пережили за цих 2.5 місяці. Знаєте, коли ви в ППД, то деякі люди ведуть себе по-іншому. А коли ти на війні, то, скажімо так, кожна людина показує своє справжнє лице. І от про свою бойову групу я ні разу в жодному з них не розчарувався. Це люди, які все розуміють, скажімо так, з півслова. Ну, я дуже вдячний Богу, що я попав саме з ними. І то 28 березня в тій бузові. Бо якби то були другі хлопці, то я не впевнений, що все закінчилось би саме так. І, ну, от, наприклад, військовослужбовець отримав поранення таза, то ви щоб розуміли, що під час того, як ми вели бій, він самостійно надав собі домедичну допомогу, затампонував поранення собі, і під час того, як ми його вивлікали з полю бою, він ще вів вогонь з автомата. Також 4 військовослужбовці, які пройшли повністю всю війну 14-го року, ну, в них просто дуже-дуже великий досвід, дуже багато практики. Ну, всі хлопці дуже хороші, що я ще можу сказати. Я скажу, якби вони були, напевно, не хороші і не справжні фахівці своєї справи, і не виклались на всі 100% 28 березня, то мені кажеться, що все було зовсім по-іншому. З перших днів війни я пішов до командира батальйону і попросився бути командиром бойової групи. У мене просто з дитинства якісь такі свої уяви про офіцера, що офіцер не повинен десь там ховатися в тилу, а він має особистим прикладом йти попереду своїх людей і показувати приклад, давати темп. Бо якщо, наприклад, офіцер буде ховатися і не показувати приклад, то тоді, що ми можемо тим солдатам говорити, розказувати, якщо ми самі боїмося і самі не йдемо вперед. І після відбиття атаки 28 березня в населеному пункті Бузова ми продовжили далі виконувати бойові завдання по Київській області. І зараз ми здійснюємо обладнання позицій. Ну, якщо буде необхідно, то дамо достойну відсіч агресору, оскільки, скажімо так, ми своїх хлопців помним, поважаємо, і ми рахуємо, що за хлопців треба буде обов'ятково помститися в десятикратному розмірі.